маємо те, що маємо. А маємо часто таку неприглядну картину, що просто мені соромно. Соромно навіть перед вами і перед собою, що таке бачимо. Неприглядна картина, як її називає пан Євген, тут за адресою Бандери 27 вже стала систематичною. Гора сміття, яка тижнями лише збільшується, з'явилася поблизу будинку завдяки сусідам, запевняють мешканці вищезгаданої багатоповерхівки. І біда в тому, що ці вулиці, вулиця Сірка, і найбільше звідси, мені не раз довелося бачити, йдуть люди, особливо зранку, на роботу йдуть і несуть з собою, як то кажуть, торбинку зі сміттям свого. За правилами благоустрою та згідно з законодавством у сфері поводження з відходами, в місті передбачено укладання угод зі спеціалізованими організаціями про вивезення сміття з прибудинкових територій. Відповідно, такі договори від багатоквартирних будинків підписують обслуговуючі підприємства або ОСББ, а кожен власник приватного будинку зобов'язується придбати сміттєвий контейнер та особисто укладати такі ж угоди. На жаль, дуже багато в нас власників приватного будинку володіння є порушниками. Угоди вони не укладають, відносно не мають своїх контейнерів і тому користуються цими майданчиками, які передбачені для комунальних будинків і за які послуги за надання платять саме мешканці цих будинків. А якщо сусіди-приватники викидають відходи таким чином, то на майданчиках та поблизу контейнерів систематично утворюються додаткові сміттєві гори, на вивезення яких коштів не передбачено. Є такі вулиці, які мають угоди з спеціалізованою організацією, однак контейнера вони не придбають, і тому вони не мають куди їх використовувати. І зносять, і створюють нам таку ситуацію несанкціонованих сміттєзвалищ. Несуть активно, і вже роками це робиться. Ми, мешканці цього будинку, справно щомісяця платимо альтфатур, там необхідну суму. А ці люди фактично обкрадають нас за наш рахунок. Це не єдине місце, куди люди самовільно виносять сміття. Цьогоріч працівники управління житлово-комунального господарства міста зафіксували чимало порушень і на мікрорайоні Новий Світ. Ось тут, до прикладу, залишки осіннього прибирання прибудинкової території люди залишили просто біля дороги. У місті існують диференційні норми накопичення відходів для одного мешканця, які складають 1,7 метра кубічного на рік. А для власників приватних будинковолодів до цієї норми ще доплюсовуються відходи, які збираються з присадибної ділянки. Цього року через подібні адмінпорушення працівники управління муніципальної інспекції у Тернополі склали близько 30 адміністративних протоколів. Деякі проблемні місця в місті Тернополі, деякі прибудинкові території, зазвичай ті, які межують з приватним будинком володіння. Люди пишуть звернення як на Viber, так і листуванням. Відповідно до кожного звернення ми проводимо відпрацювання і намагаємося вирішити ситуацію. Перше, що ми робимо, виїжджаємо на місце, фіксуємо, тобто перевіряємо, чи наведені факти знаходять підтвердження. Відповідно тоді працюємо, що з балансоутримувачів будинків, що з перевізником, що і суб'єктами господарювання та громадянами. До слова, від 340 до 1360 гривень штрафу грозить тим мешканцям, які порушують правила благоустрою у поводженні з відходами, тобто утворюють стихійні сміттєзвалища.